Вечір вам малята, любі хлопчики, дівчатка, добрий вечір, моя дорога українська родино! Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою Мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо до мандрів сторінками традицій та звичаїв українців. Сакральні Обереги української хати. Оберіг. Прадавній амулет щастя, талісман, знак добра і сили, заступник від нещастя. Отже, це предмет, якому приписують надприродну здатність відвертати від його власника хвороби, біду, приносити щастя і гаразди. Він приносить удачу, запобігає небезпеці, поліпшує стан здоров'я, вірити, чи ні в силу народних оберегів справа кожного. Але знати про них варто. Українська хата на багата, так коротко та влучно можна охарактеризувати типову українську домівку. дійсно – Старі хати у різних регіонах України є справжнім скарбом та дзеркалом минулого. Саме вони є унікальними пам'ятками, які зберегли в собі традиційні види українських ремесел: вишивання, ткацтво, гончарство, писанкарство, ковальство, плетіння, столярство, гутництво та багато інших. Дім захищав не лише від негоди, але й від зла. Беріг чистоту людської душі, тобто сама українська хатина вже була оберегом. Звичай прикрашати домівки оберегами походить із сивої давнини. Наші предки виготовляли їх власноруч із природних матеріалів. Обереги захищали оселю від лихого ока, несли добробут, мир, любов, та навіть лікували. Універсального берега, який би зробив все вище перераховане реальністю, не було. Кожен оберіг мав свою окрему важливу функцію, велике значення мав не лише сам оберіг, але й місце, у якому його розміщували в хатині. Рушники. Вони захищали дім та всю родину від лихого ока. Рушники вішали на святими образами, які колись були у кожній хаті, над фотокартками рідних, для того, щоб вони оберігали цих людей в злої долі. Рушники розміщували над вікнами й дверима, бо вишивка на його кінцях не пускала в дім злих духів. Особливою силою наділяються речі, які переходять від покоління до покоління. Досить часто сімейним оберегом був весільний рушник. Цей сильний та наділений любові оберіг був і чудовим елементом декору. Неймовірні візерунки, розмаїття кольорів та витонченість роботи дивували гостей оселі. Посуд. Такий звичайний елемент побуту також мав силу оберега. Наші предки користувалися глиняним посудом, який, як правило, виготовляли власноруч, незважаючи на те, що посуд був простим, в нього вкладали найтепліші думки. Якщо ж посуд купували, то обов'язково слухали, що він говорить. Наприклад, горщики. Які є символом життя, розрізнялися за тембром: горщик чоловік і горщиця жінка. Щоб у домі панувала злагода, потрібно мати у господарстві і горщики, і горщиць. Кожен з нас знає повір'я, що вдома не варто зберігати надбитий посуд. Таке твердження виникло тому, що посуд вважали живим. Він, як і людина. Народжувався, жив і помирав. надщерблений, розбитий глечик чи тарілку прийнято було закопувати в землю. Підкова. Підкова у багатьох народів має одне значення символ успіху, щастя, достатку і оберіг від злих сил. Існувало повір'я, що злий дух ходить колами. Але дійшовши до того місця, де підкова розірвана, він змушений повертати назад. Через цей й підкову вішали над усіма місцями в домі, через які можна проникнути злий дух дверима, вікнами, піччю. Кріпити підкову над дверима, повинен господар будинку разом з господинею. Потрібно позитивно налаштуватися, думати про хороше, про успіхи в справах. І про таємні бажання знайти підкову було знаком, що зовсім скоро вам неабияк пощастить. Святі образи. В кожній українській хаті на почесному місті розміщувався образ. Зранку і ввечері до образів молилися, зверталися через них до Бога. Образи прикрашали вишитими рушниками. Які господині вишивали власноруч. Образи берегли домівку від усього лихого, несли мир і спокій. Дзвін хорошим оберегом для житла є дзвін. Він означає захисний купол небес. Дзвін може не тільки відганяти від будинку зло, але й знищувати біду, що вже зайшла в будинок. Ритмічні і водночас мелодійні удари дзвону символізують час. Що минає. Бій дзвонів пов'язують з весіллям, перемогою або молитвою, з Різдвом. Покуть. За давнім звичаєм у традиційній селянській хаті найсвятішим місцем вважався Покуть, святий кут. Розміщувався він, як правило, по діагоналі від печі і обов'язково обличчям до сонця, тобто на схід. За первісних часів це було місце пращурів. Пізніше на покуті ставили дідуха, духа дідів, предків роду, і кутю ритуальну страву для померлих душ. Звідси, очевидно, і назва покуть, тобто місце для куті, а можливо, від покуту, діагональне від печі, яка також виконувала важливу функціональну і обрядову роль. Отже, покуть будь своєрідним домашнім вівтарем. Біля нього вивішували писанку, котра мала оберігати родину від грозових блискавих, пожеж, злих духів. Пізніше, із запровадженням християнства, то знайшлося місце для божниці з іконами, а сам покуть завішували спеціальним рушником, який в народі називали божником. Колиска. Важливим атрибутом житлового простору українців здавна була колиска. Люлька, люля, колибка, баюкалка, гойдалка, традиційне ліжечко для спання і колисання дитини. Її відсутність робила оселю сиротливою і нещасливою. Що ж то за сім'я, що в хаті Колиски нема, казали в народі. В Україні в основному використовували підвісні колиски, що було пов'язано з практичним міркуванням. Тепле повітря піднімається догори і релігійними переконаннями, що в такому ліжечку дитина перебуває під захистом небесних сил. Для дівчаток колиску майстрували, використовуючи жіноче дерево, для хлопчиків, відповідно, чоловіче. Доручали виготовляти колиску лише найріднішим: дядьку, батькові, дідові, хрещеному батьку, тим, кому довіряли і вірили в їхню позитивну енергетику. Складніші типи колисок замовляли майстрам обов'язково з добрим серцем, гарною репутацією, відповідним родинним статусом, нерозлученим, гарним сім'янином, у яких було багато дітей. В родині колиска завжди була одна і могла служити багатьом поколінням до 200 років. Щасливі люльки, в яких малюк зростав здоровим. І невередливим цінувалися і передавалися у спадок. Якщо дитина помирала, то в її колиску більше, немовлят не клали, а відносили до лісу. Якщо подружжя вже не здатне було народжувати дітей, колиску виносили на горище, нищити її заборонялося, тоді в роду не буде дітей. Якщо молоде подружжя не мало дітей, то йшли на гостини до породілі, щоб поколихати колиску з її дитям. Непридатну для використання колиску залишали в лісі на дереві. З колискою пов'язана вервичка обрядових дій і вірувань. Заборонялося колисати порожню колиску, дитина в ній не зможе спокійно спати. Не можна гойдати її удвох. Це могло спричинити сварку у сім'ї. Не можна сидіти, повернувшись до колиски спиною. Не можна залишати у дворі після заходу сонця. Розташовували її таким чином, щоб дитинка спала ніжками у напрямку до дверей, а головою на схід до сонця. Виносили колиску з хати лише головою вперед. Не передавали колиску з дитиною через поріг. На третій день після народження дитини відбувалося ритуальне вкладання її у колиску. На цей час дитя мало бути охрещеним. Перш ніж покласти в колиску немовля, туди переночувати клали ляльку мотанку, колодку. Аби все зле і нечисте, що могло бути в колисті, перейшло на них. Про це я вам уже розповідала. Часто першим колисали кота, примовляючи, як на кота муркота на дитину дрімота. Вважалося, що він зможе наділяти дитину спокійною вдачею, приносити солодкий сон. Заколиховування дитини обов'язково супроводжувалося колисковою піснею, що виступала вербальним оберегом. А тепер казочка для вас, мої хороші. Лелека і чарівний гарбуз. Жив собі бідний селянин. Працював зранку до ночі разом із своєю дружиною, а злидню позбутися не міг. Хата старенька, в обісті ні корови, ні кози, тільки пару курей по пташнику ходять. Та такі якісь немічні, ніби їх щоночі чорти скубли. Діти доношували одяг один за одним. Теж гарували на полі з малих літ. Недарма кажуть люди, бідному куди не кинь то все ладкою наверх. Бог до нас добрий і все налагодиться, говорив чоловік своїй родині, сідаючи до вечері і молячись до Пресвятої Богородиці. Діти й дружина вірили батькові, бо був щедрий на добре слово та любов до родини. Мир і злагода. Панували в цій оселі, що, здавалося, світилося посеред яблуневого саду. Якось чоловік з жінкою косили траву на сіножаті, аж ген попід лісом. Своєї худоби не мали, але добре сіно можна продати і мати з того гарну копійку. День червоною сонячною діжею скочувався за ліс. Господарі вже завершили роботу, поскладали просушене сіно в копиті і йшли додому. Дивляться а край сіножаті молодий лелека з перебитим крилом лежить, і від людей пробує втекти, а не може, бо ще й ніжка зламана. Чоловік накинув на нього конопляне рядно, жінка дзьоб травою зв'язала, щоб не вкресав кого з перелякою. Так бідолаху спелененого, як дитину додому й понесли. Несилений птах уже й не опирався. Вдома поклали на лаву біля печі, перев'язали поламану ногу. Жінка зашила ляними нитками розірване крило. Напоїли, нагодували, що самі споживали, та й повкладалися спати. Десь з тиждень лелека жив з господарями в хаті, а коли полегшало, Сам в курник перебрався, так і жив він у господі до кінця літа. Ніжка й крило зажили і потихеньку він пробував літати. А по успіні Богородиці став на крило і до інших лелек на леваді пристав, так разом із своєю пташиною родиною полетів у вирій. Зиму перебули, пережили і весни дочекалися. Прилетіли лелеки. З вирою на крилах весну принесли. Недарма їх люди ще веселиками називають. Прилетів до господаря і наш лелека. Тепер його й не впізнати було, змужнів, пір'я на ньому блискуче, дзьобом скрекоче, ніби щось сказати хоче. Вибігли на подвір'я діти, птаха обіймають, від радості навколо нього танцюють. Але лека підійшов до господарів, низько вклонившись, з під крила зернинку гарбузову дістав, узяв у дьоб і у розкриту долоню чоловіка поклав. Подякували господарі за подарунок та за стодолою у городі ту насінину посадили, а ще на старому яворі, що край подвір'я, прилаштував господар колесо від воза для лелечого гнізда. За пару днів прилетів лелека із молодою лелечихою і стали собі гніздо вити. Велике, гарне гніздо у них вийшло, а згодом і четверо лелеченят там з'явилося. Ближче осені з того зернятка гарний яскраво оранжевий гарбуз виліз, такий великий, що чоловік сам підняти не зміг, вирішив просто на городі розрубати. Та частинами у погріб поносити. От то знатна гарбузова каша буде, тішився чоловік. Розрубав того гарбуза, ха, а з нього золоті червінці посипалися. Та так їх багато, що мусив до хати по мішки йти. Назбирав він тих червінців зо п'ять мішків. Незабаром землі прикупив і новому місті хату. Доладну поставив. А в хаті тій і світлиця велика, і піч мальована, і покуття образами та вишитими божниками прикрашене, дітей одягнув, до школи учитися віддав. Жінка, як писанка, вбрана. У нових стайнях і коні, і худібка, і поросятка, і овечки, що казати, заможнім господарем став. Лелека не тільки грішми його обдарував з вдячності за порятунок свого життя, а й злидні старої хати та обістя вивів. Воно ж то всім відомо, що там, де лелека гнізда є, то злидні звідти тікають у світ за очі. Боїться нечиста сила лелечого духу. А в багатого сусіда жаба досить жити йому не дає. Ну як то так сталося, що той злидар, що на нього гарував десять літ, тепер став таким гоноровим господаром?» Якось зустрів він чоловіка на млині, да той кукурузу на крупу розпускав та й питає: Ну як то так, Іване, а нашого чоловіка Іваном звали, сталося, що ти таким багачем зробився? Та з милості Божої, усе й сталося, відповів Іван. І розповів, як знайшов жінкою на сіножаті зраненого птаха, порятував його, а той приніс йому зернятко чарівного гарбуза. Чому чарівного? Бо в ньому замість зерняток самі червінці золоті були. Послухав той багач, ледве до наступної весни дочекав. Хто багато має, той ще більше шукає, впильнував на своїй сіножаті молодого лелеку, накинув на нього сіть, а потім виламав бідоласі ніжку і лікував його, допоки той не став на крило і не полетів у вирі. На другу весну прилітає той лелека і дав багачеві зернятко гарбуза. Той натішитися не може. Побіг у город і сам посадив. Ціле літо полов, поливав і таки діждався. Гарбуз виріс ні вроку. Уся челядь позбігалася з мішками. Щоб золоті червінці брати. Розрізали гарбуз, а звідти гади різні полізли. Та такі величезні гіткі, що хай Божа мати боронить, кого покусали на смерть, кого покалічили, худобу звели на нівець і по полях сіножатях до лісу позаповзали. Дякувати Богу, що лелеки ще не відлетіли у вирій. То трохи повизбирували та й поїли собі. Багатство не робить чоловіка ні мудрішим, ні здоровішим. Той багач від жалю й жадоби зовсім розуму позбувся, в покоях у себе зачинився і у явній червінці рахує, всякий двір хазяйським оком держиться, а тут господарство занепадає, йому байдуж. Так усе добро на пси і війшло. Жінка дітей забрала до батька повернулася. Що посіяв наш багач, той вижив по мірі. Старі люди кажуть, хто потрапив у човен жадібності, того супутницею буде бідність. Такі треба дослухатися до мудрих, посріблених Такий треба. Дослухатися на добраніч, спокійної ніченькі, і хай моя казка буде вам наукою. Наша киця спить маленьке, ведмежатка, спить давно на шлюбі.